Отже, зайці. Прибігає ось такий білий русак і жере траву, яка ледь-ледь позеленіла прямо у мене під хатою. Ось наш будинок, я знімаю це чудо прямо з вікна. Як уже жартували мої друзі, якщо в Україні під вікнами гуляють бродячі собаки, то в Канаді під вікнами гуляють зайці. Вчора, наприклад, два зайці прибігало вранці. А сьогодні один. Він тут, до речі, гуляв, ми її вже бачили сьогодні кілька разів. Ну, дитині подобається. Правда, Соломія? Помахай. Да. Зайці абсолютно налякливі. Машини їх абсолютно налякають. Ось сидить собі таке чудо. Гріється на сонечку, жує зелену траву і навіть вухом не пошевелить. Хоча зовсім близько люди знаходяться. Що, мамо? Ік. І зовсім близько люди. Ще я. Я помещаю, что там не хочет. Ничего не отъедешь. Угу. На чем не хочет мощать. Что мне подобается, на зайців зовсім, до зайців зовсім хороше ставлення. Якщо в Україні їх би, хочу, мабуть, хочу. З диким реготом почали впольовувати, то... Мама. Так. Якось. Ті мачають, нік мемеки можуть мамі мочить. І ще їх мчені мочить до сіді мочить. Мама ще бібі ця мазіток сяць. І ще ті мочають діти кожному свині. Ще ті хвостки і коміку, ще ті дяді ця мачечіня. Їх не йде каші їх. Так, молодець. Дивися, кролик почав знову їсти. Любить поїсти. Ось він почув людей і дав драпака. Хоча не дуже далеко він забіг. Присів на дорожку чуть-чуть. Він пухнастим хвостиком. Як бачите, він змінює шерсть. Скоро буде зовсім сірий. Як приємно зайчиків бачити живих, а не в вигляді шкірки під ліжком. Я вам і ксяті водя бігають. Мій ксяті каліч почув. Угу. Ми бігають, правда? Чо? Ось він побіг до сусідів. Далеко не відбіг. Десь там зараз засяде і буде спати. Ну все, зайчику. Бувай-бувай. Бувай, сядь.